В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Гарбунчук. І сьогодні наш ефір буде присвячений 90-й річниці Голодомору в Україні 1932-33 років. Гості нашої студії – Олександр Сухомлин, заступник директора музею спротиву Голодомору, та Валентин Рибалка, начальник відділу музею спротиву Голодомору. Вітаю вас. Добрий вечір. Сьогодні Голодомор, геноцид відгукуються як ніколи, так, в Україні. Тож, кілька слів про актуальність сьогоднішньої теми. Олександр, з вас почнемо. Так. Отже, цього року виповнюється 90 років з початку Голодомору геноциду 1932-33 років. Звичайно, що існують серед науковців різні погляди, відколи рахувати, власне, оцю річницю, але це не змінює сутності цього трагічного явища. Так само, як і дискусії про кількість жертв, так само вони не змінюють сутності трагедії. Інколи вони намагаються спекулювати, але це взагалі не варто того, щоб це обговорювати. Тому що смерть від голоду, своєю суттю, вона страшна і дуже повільна. Людина не помирає швидко, як від розстрілу. І це лише підсилює цю трагедію, підсилює трагізм цієї ситуації. І з цієї причини так само ми не можемо порахувати точну кількість жертв. Тому що хтось помер перші місяці 33-го, хтось помер навпаки весени 33-го від недоїдання, від хвороб отриманих і так далі. Тобто таких історій є десятки і сотні. Звичайно, що до проблем підрахунку також спричиняється брак джерел, тому що дуже багато актових книг сільських ЗАГСів, які, власне, мали реєструвати смерть, вони просто не збереглися, бо не надійшли на зберігання до обласного архіву. Тобто це теж створює додаткові перепони на шляху підрахунку. Так само ті різні цифри, які нам щороку озвучують громадські організації, політики, активісти, науковці, чим вони спричинені? Тим, що існують різні методики підрахунку жертв. З одного боку, є думка, що треба рахувати тих, хто не народився впродовж 32-33 років. Або треба рахувати тих, хто не народився з наступних поколінь, але міг народитися у тих, хто померли. Тобто оці різні методики, вони відповідно породжують різні результати підрахунків. Звичайно, що на загальному, на міжнародному рівні озвучуються цифри від 4, від 3,5 до 5-6 мільйонів жертв. А підрахунки, які враховують оці ненароджені покоління, сягають навіть 10,5 мільйонів. Але в будь-якому разі, я тому зараз про це кажу, щоб підкреслити, що трагедія є трагедія, і ми не можемо спекулювати цифрами, і таким чином фактично знецінюючи пам'ять померлих. Як я вже сказав, смерть від голоду – це страшніше, ніж, як це цинічно звучить, але це страшніше, ніж інші види тих страт, які стосовували тоталітарні режими по відношенню до своїх же громадян. І тому для нас важливо зараз пам'ятати наших співвітчизників, наших предків, які трагічно загинули в ті страшні роки. В цьому листопаді виповнюється, як я вже сказав, 90 років, власне, з початку тих подій, які, власне, спричинили Голодомор. 18 листопада – це 90-та річниця запорожня постанови, яка вводила на території України режим чорних дошок. Тобто, фактично, створювалися резервації, які не сумісні з життям. Тому що села блокувалися, вивозилося продовольство, яке вже завезене, селяни вкладалися, які не здали хліб, вкладалися натуральними штрафами, а це значні обсяги м'яса, сухих продуктів, зокрема квасолі, круп. І потім починалося, це вже пізніші постанови, починалося вилучення всіх запасів, які тільки були в кожному домогосподарстві, в таких селах. Дякую вам. Валентине, від вас хочеться почути вашу думку щодо актуальності сьогоднішньої теми. Актуальність Голодомору пояснюється доволі просто. Річ у тім, що події 1932-1933 року, які потім отримали назву Голодомор, це є класичним геноцидом, це є спробою нищення українського народу. І так сталося, що в нашій країні це, мабуть, одна з центральних, якщо не центральніша подія, яка об'єднує всіх українців незалежно від регіонів, від віку, від соціального статусу, від будь-яких розділень.
Це саме та подія, яка лежить в основі формування нашої історичної пам'яті. У свій час історична пам'ять є однією з підвалин національної свідомості і, як це не звучить, голосно патріотизму. Крім того, Голодомор – це не лише про страждання, тому що існує в суспільстві досить великий запит на певну глорифікацію, героїзацію історії. І до сих пір в певних колах ведуться дискусії, навколо чого об'єднуватись, навколо чого повинна створюватись історична пам'ять. Чи то на базі трагедії, чи то на базі перемог. Я думаю, коли закінчиться російсько-українська війна, коли ми з честю вийдемо з цієї війни, то великою мірою наша історична пам'ять буде будуватися, зокрема, і на подіях цієї війни, на героїзмі наших сил оборони, всього українського суспільства. Але в певних державах, я вважаю, історична пам'ять має будуватися і на перемогах, на героїчних вчинках, і на трагедіях, які не дають нам забувати цінність власне національної держави. Тому що якщо говорити про геноциди, про Голодомор в тому числі, то власне національна держава вбивств своїх громадян, ну там за рідкісними виключеннями, да, вона не вчиняє. Навпаки, коли є сильна національна держава, тоді вона турбується про своїх громадян. І, власне, чому стався Голодомор? Він стався тому, що в результаті визвольних змагань в період 18-21 року ми не змогли отримати незалежність. Скажімо так, український національний проєкт тодішній програв українському радянському проєкту. І в результаті ті люди, які підтримали радянську владу, серед них були і українці, нехай незначне число порівняно з представниками інших національностей, які мешкали на території України, росіян, євреїв, там інших національностей, вони самі опинилися в безвиході буквально через там, трохи більше, ніж через 10 років після перемоги так званої жовтневої революції, жовтневого перевороту. Настав Голодомор. І тоді ті люди, які могли ще думати про щось, аналізувати, я думаю, ті, хто підтримував радянську владу в період громадянської війни або російсько-української війни в 18-му, 20-му, 21-му році, вони задумались, а що ж принесла радянська влада, яка зараз нас, по суті, вбиває. Тобто Голодомор, він має і трагічний відтінок, але відтінок такий прогностичний, він, я ж кажу, знову таки про те, чому потрібно мати свою сильну, незалежну національну державу? Тому його велика актуальність. Ну, от, власне, ви кажете, що об'єднуватися люди так, кожна нація вирішує. От зараз в нас, так би мовити, ну, велика глобальна біда, велика війна. І зараз українці об'єдналися як ніколи. Я правильно розумію? Ну, ми всі це зараз вже розуміємо, що саме геноцид 32-33 років був для того, щоб придушити повстання. Якщо ця подія перегукується сьогоднішніми днями, то сьогодні радянській владі, російській владі не вдалося придушити повстання в Україні. От, тоді до вас, власне, таке питання. Як відгукується Голодомор саме зараз? Враховуючи те, що Росія у нас краде зерно, враховуючи те, що відбувається на окупованих територіях. Нам відомо, волонтери розповідали, що коли вони їхали на деокуповані території, там люди фактично, коли бачили хліб, вони плакали. Тобто ми можемо тільки уявити, яка там ситуація, люди без зв'язку, без світла, їм дуже важко розповідати про те, що зараз з ними там відбувається. Річ у тім, що те, що відбувається там, це, звичайно, трагедія, але це великою мірою це наслідки військових дій, це буває під час кожної війни. Але в чому відмінність нинішньої війни від звичайних воєн? Не лише в тому, що вона в Росії до цих пір називається спецоперація, хоча жодна спецоперація, вона не проводиться такий тривалий час. І кількість загиблих в часи спецоперації, вони не є такими, які зараз є. На щастя для нас, в російській армії. І російське суспільство, воно колись зрозуміє це. А крім того, це не гібридна війна, це не спецоперація. Ця війна, вона носить яскраві відтінки саме геноциду.
Тому що війна налаштована не на зміну політичного устрою в Україні, не на зміну нині існуючої влади, уряду чи президента, не на повернення України, скажімо так, в лоно Росії. По суті, зараз уже війна на цьому витку, зараз війна йде проти української державності як такої. І навіть ширше проти існування українського етносу, українського народу як такого. Багато хто з глядачів, особливо кого ще зберігаються певні сантименти до Росії, до російської культури, таких, на щастя, вже набагато менше, їх досить мало вже, на щастя, у нас. Можуть подумати, що я перебільшую, але я раджу цим людям переслухати останні виступи того ж Володимира Путіна, ідеологів «руського міра», інших державців Російської Федерації, приблизно за останні 2-3 роки. Вони говорять про те, що української нації фактично немає, що нація була видумана, що її створили або австро-угорці, це повторюється стара легенда, що український народ створив австро-угорський генеральний штаб на противагу Російській імперії, або створив Ленін і таке інше. Ми не будемо говорити про низький рівень історичної освіти або історичних знань тих людей, які говорять це, але насправді от головна ідея, головний меседж, який йде від російської влади до російського суспільства, це те, що України не існує, що це штучне утворення, яке повинні росіяни ліквідувати. І це вже певні ознаки геноциду. Крім того, те, що зараз роблять, і про це вже говорили, приблизно з літа починали говорити про те, що роблять російська окупаційна влада, російські війська на окупованих територіях або під час ведення військових дій, має вже ознаки геноциду. Тому що часто-густо ті цивільні особи, які знищуються на окупованих територіях, вони знищуються за етнічною ознакою, тобто просто за вживання української мови. Навіть без того, що людина чинить якийсь опір. З України вивозяться культурні цінності, вивозяться архіви. А що таке архів, що таке культурні цінності? Це пам'ять. Пам'ять про те, що, ну, по великому рахунку, вибачте за голосні слова, пам'ять про те, що певний народ, він є, у нього є певна багатостолітня, багатотисячолітня історія, у нього є документи, історичні джерела, матеріальні пам'ятки, які підтверджують це. Але коли це вивезти, а потім, можливо, заховати в спецхрани або знищити, тоді знищується пам'ять про те, що є такий народ, що він має право на існування. Ну і знову таки вивіз зерна. Знову таки. Значення зерна як хліба тоді і зараз. Дивіться, 15 листопада ми відкривали в нашій обласній науковій бібліотеці, відкривали виставку, яка присвячена саме показу того, чим виступає продовольство зараз у сучасному світі, зокрема український хліб, українське зерно, чим воно виступає, чи це продовольство, чи це якийсь політичний важіль, засіб впливу. І ми показували, що це як було на початку ХХ століття, так залишається і зараз. Українське зерно зараз – це політичний важіль. Тільки тоді він був політичним важелем, який використовували більшовики, зараз використовують їх спадкоємці – путінська фашистська Росія. І події перегукуються. Що тоді говорили про, Ленін говорив про важливість України, власне, для Російської соціалістичної республіки, тому що в Україні є вугілля, є хліб, і без цього вугілля і хліба просто ця соціалістична Російська республіка, Російська Федерація, вона загине. Що використовували викачку хліба в період 21-23 року? Зокрема, викачка цього хліба спричинилася до того, що в Україні пішов на спад повстанський рух, тому що селяни вже не могли фізично опиратися, не було чим матеріально підтримувати цей повстанський рух. Я вже не говорю про голодомор, коли хліб став засобом, викачка хліба засобом знищення людей, яких вважали ворогами радянської влади. Ну і таке інше. І зараз ми бачимо, що хліб вивозять не лише для того, щоб забрати якісь матеріальні цінності в Росії. І для цього теж, але не лише для цього. Тому що Росія сама досить великий виробник хліба. Вони крадуть для того, щоб позбавити Україну засобів
плодовольства. Це психологічний тиск. І психологічний, і матеріальний, тому що зерно – це основне плодовольство. Якщо позбавляють Україну цього плодовольства, вони прагнуть викликати певне незадоволення в українському суспільстві. Я плавно можу тут перейти і навіть до обстрілів нашої енергетичної інфраструктури. Пане Валентине, вимушена вас перебити, а ви згадували про виставку, яка називається «Хліб як зброя». У нас є репортаж, телеканал відкритий, ми там побували, і, власне, давайте подивимося, а потім вже перейдемо далі. Тож, попрошу, будь ласка, показати виставку «Хліб як зброя». Увага на екран. Пані Катерина – переселенка з Маріуполя. Та сама родом з Харківщини. Під час Голодомору померла її бабуся. В ті голодні роки жінки жертвували собою заради найрідніших. Останні харчі віддавали дітям та чоловікам, головним годувальникам у родині. Так згасла і бабуся Катерини. Ділиться трагічними спогадами жінка. А діти, от, наприклад, у мене брат, двоюрідний брат, він казав мені, що мама мене виганяла з хати. А він каже, я не міг зрозуміти, чому. А вона виганяла, щоб ніхто на нього не позарився, як діти гинули. І їх використовували для їжі. Через голодні роки 20-го століття прийшла сім'я автора виставки – Валентина Рибалки. Про голодомор 32-33 років у родині пана Валентина говорити не заведено. Та через покоління передають спогади бабусі про голод у 46-му-47-му. Голова родини загинув на фронті, і жінка сама ростила семеро дітей. Коли почався голод, бабуся пішла до голови колгоспу і попросила в нього продуктової допомоги. А він каже, Федора, ну яку я тобі допомогу дам? Ну не можу я тобі дати. Ну вона каже, ну семеро дітей, ну вони ж повмирають, зроби щось. А він каже, та ти знаєш, що Федора зроби? Ти ото піч натопи, це взимку було, заслінку закрий, ото діти вгорять, ото їм буде легше. Історія бабусі пана Валентина, на відміну від мільйонів інших, закінчилася добре. Всіх дітей вигодувала та виростила. Відтоді пройшли десятиліття. Під час штучного голоду в Україні загинули від 4 до 10 мільйонів українців, говорить пан Валентин. Та додає, історія нищення нашого народу знову повторюється. Те, що робить зараз Російська Федерація, її збройні сили на території України, багато хто визначає і бачить в цьому, і насправді під цим є об'єктивні підстави, в цьому бачить риси геноциду. Це і нищення українських культурних цінностей, і репресії на окупованих територіях проти носіїв української культури, української мови. Це і знищення українського зерна. І отут події вже перегукуються. Автори виставки зібрали фотографії, плакати та документи столітньої давнини про українське зерно. Розповідають про роль нашого хліба з першого масового штучного голоду 1921-1923 років до сьогоднішньої російсько-української війни. Виставка працює до 29 листопада. Тут, в приміщенні обласної бібліотеки, читальна зала на першому поверсі. Виставка працює, як і бібліотека, з 10 до 15. Є укриття, тобто на випадок тривоги можна пройти в укриття і перечекати. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов. Отже, щойно ми побачили матеріал. Пане Валентин, скажіть, як довго буде відкрита ця виставка, коли можна ще, власне, до якого числа подивитися і завітати, познайомитися? Виставка буде відкрита, як сказав пан Олександр, до 29 листопада. Ну, я думаю, ми ще поговоримо, це кінець тижня, десь середина тижня, ми поговоримо, можливо, до кінця тижня. Але потім вже є певні домовленості. Я не буду їх зараз озвучувати, є певні домовленості з рядом інших інституцій, які хотіли б розмістити нашу виставку. Тобто, я думаю, вона буде тривати до кінця грудня в нашому місті, на інших локаціях. Зокрема, є домовленість з однією інституцією на лівому березі, про що ми будемо об'являти у себе на Фейсбуці. Ну, можливо, телевізійники, журналісти захочуть на відкритті побувати. І там уже містяни теж можуть ознайомитися з цією виставкою. Тобто виставка фактично просто переїде. Скоріш за все. То так. Давайте ще раз зробимо акцент для глядачів, що так дата власне Голодомору, тобто геноциду в Україні 32-33 років, відзначається щорічно у четверту суботу листопада. Тобто наш ефір присвячений даті, власне, яка буде у суботу 26 листопада.
Що ж, ми подивилися виставку, також я б хотіла обговорити таке питання, як чому Росія досі не визнає Голодомор в Україні як такий? Не геноцид, а Голодомор. Хто відповість? Пане Голодомор. Ви знаєте, в чому річ? Росія визнає, що був голод. До речі, заперечення щодо того, що Голодомор був геноцидом, тобто злочином міжнародним, засудженим міжнародним співтовариством, була прийнята практично відразу після Організації Об'єднаних Націй, була прийнята всіми об'єднаними націями, членами ООН, Конвенція про запобігання злочину геноциду. Тобто країна, яка вчиняє або підтримує подібні злочинні дії, вона вже є сама злочинцем на міжнародному рівні. Що цікаво, що Росія є основною країною, яка заперечує і організовує заперечення довкола факту визнання Голодомору власне геноцидом. Це сталося, на мій погляд, з двох причин. По-перше, Росія, в неї прийнятий відповідний навіть закон, Росія в свій час об'явила себе правонаступником Радянського Союзу. Ну, щоб було ясно, Росія об'явила себе правонаступником не лише Радянського Союзу, а й Російської імперії і всіх державних утворень, які були на цій території, включно до Київської Русі. Тобто, коли вона зазіхає на чиїсь землі, вона робиться на основі свого закону. Це звучить абсурдно для цивілізованого суспільства, але закон там справді таки існує. І, звичайно, правонаступник певної держави, яка вчинювала злочин, вона опирається тому, щоб ті події визнали злочином. І інша головна причина, якщо вона визнає, що це був злочин, що це був геноцид, тоді вона вдаряє по власному своєму авторитету, як держава. Тому Росія всіляко опирається. Хоча на державному рівні ще в 2008 році Державна Дума прийняла постанову, згідно якої вона визнає, що був масштабний голод. Але що цікаво, то в мене є текст цієї заяви Державної Думи. Там визначається, що від голоду потерпало багато регіонів СРСР. А тепер от думайтесь, які регіони? Поволжя, Центрально-Чорноземна область, Північний Кавказ, Урал, Крим, частина Західного Сибіру, Казахстану, України, Білорусі. Тобто, по суті, вся європейська територія Радянського Союзу, Росії. Але що цікаво, збереглося купа документів, в тому числі радянських офіційних документів, спогадів, які свідчать про те, що з України і з Північного Кавказу, Північний Кавказ насамперед це Кубань, заселена в більшості своїх етнічними українцями. Саме з цих територій люди втікали, вдумайтесь, саме в Білорусь, в Центрально-Чорноземній області, на інші території. Чому ж вони в 32-33 році втікали на ті території, які зараз Росія об'являє голодуючими? А втікала вона туди, що там був не врожай, був голод, але масштабного такого голоду, як Голодомор, його не було, там можна було прохарчуватися. І це дуже, насправді, цинічна заява Державної Думи. І я думаю, поки путінський режим, поки велика частина, практично все російське суспільство, воно прихиляється перед великодержавними ідеями, перед імперськими ідеями. Росія не визнає Голодомор геноцидом. Зрозуміло. А щодо свідчень, документації, це для нас надважливо. Олександре, ви принесли сьогодні з собою видання. Розкажіть, покажіть. Так, наш заклад, музей спорту Голодомору Дніпровської міської ради, видав вже друге видання. Це збірник спогадів, які збирала ще з 1970-х років наша зараз співробітниця Віра Андріївна Анусова. Вона працювала вчителькою математики в сільській школі на Луганщині і опитувала своїх старших родичів, які переживали і політику воєнного комунізму, і голод 21-го, масовий штучний голод 1921-23 років, і колективізацію, розстрілювання, голодомор, війну, післявоєнний голод переживали в своєму рідному селі і переживали вже будучи дорослими людьми. Тобто в них є досвід життя в
період Російської імперії і значну частину життя, звичайно, ще в Радянському Союзі. І є з чим порівняти. Тому ці спогади є надзвичайно цінним джерелом. Фактично, це нове видання, правильно? Це абсолютно нове видання, так. Ця книжка тільки що з друкарні. Фактично на телеканалі «Відкритий» тільки... вона і презентується. Це нове, ні, це нове видання, воно буде презентуватися трошки пізніше. Це ми лише, скажімо, робимо анонс. І я думаю, потім більш в подробицях ми розповімо вже на офіційній Звісно. Презентації. Обов'язково. Олександре, а чи досі музей збирає свідчення від людей? Так, безперечно. Музей збирає свідчення на постійній основі. Звичайно, що зараз свідків голоду 1991 року вже немає, але я особисто ще влітку проводив опитування двох свідків голоду 1930, голодомору 1932-1933 років і масового штучного голоду 1946-1947 років. Тобто ця робота ведеться на постійній основі. Звичайно, що не кожного дня ми опитуємо, але вже вдалося зібрати достатньо представницьку колекцію інтерв'ю. І робота триває. А щодо власне інтерв'ю і свідчень свідків про Голодомор в співавторстві власне з музеєм спротиву Голодомору, наші дніпровські режисери, саме це регіональне виробництво, ми маємо стрічку «Червоне намисто», вона художньо-документальна. І надважлива, тож пропоную подивитися фрагмент, адже сюжет заснований на реальній історії 7-річної дівчинки Антоніни, яка пережила недитяче випробування голодом власне 32-33 років. Тож, власне, давайте подивимося фрагмент цієї стрічки. Увага на екран. На харчі вже виміняли усе, що можна було. Тоді, тато, взяли останні цінні речі та й пішов у сусіднє село обміняти їх хоч на стакан якоїсь крупи. Батько мали прийти того ж дня, але не повернувся. Щодня залишали мені листочок, як взірець. Це для того, щоб я порівнювала його з травою та не нарвала отруйної. Тоді їли усе, що можна було. І лободу, і крапиву, і какиш їли. А ще я насмілювалася на таке, за що в ті роки могли навіть убити. Власне, що ми побачили художньо-документальну стрічку від режисерів Тетяни Кондрашевської та Карена Карапетяна «Червоне намисто» про Голодомор 32-33 років, що є фактично геноцидом. В нас трошки часу лишилося, і наостанок я б хотіла запитати, дуже важливі такі стрічки, такі фільми, документальні саме фільми, збирання свідчення, але і важливо вшановувати цей день і вшановувати ці події всіх загиблих та постраждалих, всіх ненароджених через геноцид. Тож розкажіть, чи є в Дніпрі які саме меморіали, можливо, які саме музеї, крім вашого, де можна більше ознайомитися і вшанувати пам'ять всіх, хто постраждав від геноциду? Музей спроту Голодомору є профільною установою, яка вивчає Голодомор, проводить просвітницьку роботу, збирає свідчення, комплектує музейні зібрання, власне музейне зібрання. І крім того, якщо говорити про місця пам'яті, то не можна згадати хрест, або як його називають, поклонний хрест, жертвам Голодомору та політичних репресій на Привокзальній площі, до оновлення якого причетний наш комунальний заклад, і відомий пам'ятник на 9-му кілометрі Запорізького шосе, який є традиційним місцем вшанування, покладання квітів
якраз в ці пам'ятні дні в листопаді. Але нагадаю, що в місті є вже не за містом, а в місті є локація. Власне, вона існувала вже багато років, але чомусь люди на неї мало звертали увагу. Це, власне, цей поклонний хрест на Привокзальній площі. 26 листопада, в суботу, о 10-й годині, відбудеться ініційований нашим музеєм вшанування пам'яті жертв Голодомору геноциду якраз біля цього хреста на Привокзальній площі о 10-й годині. О 10-й годині ранку. Дякую вам, пане Валентине. Як можна вшанувати пам'ять всіх загиблих і постраждалих від геноциду вдома? Це вже стало традицією. Четверта субота листопада о 16-й годині на знак єднання всіх українців по всьому світу. Запалюються свічки, ставляться на вікнах. Знову таки, щоб показати наше єднання, нашу згуртованість, нашу пам'ять про ці події. І я закликаю, до речі, всіх не лише запалити свічку в цей час, але і взагалі пам'ятати про цю історичну подію, згадувати про неї, робити якісь заходи не лише у листопаді кожного року, а й протягом року, тому що дат, пов'язаних із Голодомором, з іншими голодами, які були на території нашої країни, на жаль, їх було багато, цих дат досить багато. Ну, звертаюсь до медійників, власне, згадувати про ці вшанування, про ці урочистості не лише в листопаді, не лише напередодні, а й протягом року. Дякую вам. Ваш месендж відкритий також почув. Будемо намагатися частіше освітлювати цю важливу тему. Від себе додам, що у суботу о 16-й годині ви можете запалити свічку, вшанувати пам'ять загиблих і зробити маленький свій вклад в зараз, в майбутнє. Найменше, що можемо, це зробити донат на ЗСУ, допомогти нашим захисникам, які зараз фактично виборюють і борються за нашу незалежність і за нашу свободу, за те, щоб у нас не просто був хліб, а Україна розквітала і доводила всьому світові, що ми величезна та сильна нація. Я дякую вам за участь в нашому ефірі. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Сухомлин, заступник директора музею спротиву Голодомору, та Валентина Рибалка, начальник відділу музею спротиву Голодомору. Наш ефір був присвячений 90-й річниці Голодомору, тобто геноциду в Україні 32-33 років, який був спричинений радянською тоталітарною владою. З вами була Анна Гребенчук. Дякую за увагу.